Вони говорять і говорять, а нам, ми хочемо діяти. Давно вже пора всім діяти. Тому сьогодні і наступної неділі, і кожну неділю ми маємо пікетувати всіх регіоналів. Маємо власними силами створювати малі групи і ходити до їхнього бізнесу, до їхніх будинків, показувати, що вони нам більше не потрібні. Тут є налітки, я буду їх роздавати вам. Ви підходьте, будь ласка, беріть, і щоб вони у вас були вже. Ми сьогодні тільки на межі гір'я. Так, ну ви ж бачите, що трошки плани змінилися в зв'язку з тими подіями. Три гони. Хто живе в Голосіївському районі? У вас в районі поставили незаконні мапи Кулініча, це регіонал Мисик, Володимир Мисик та син Азарова. Є такі наліпки, які можна клеїти в самому районі. Листівки були надруковані саме для того, щоб повідомити, які саме організації, чи то банки, чи аптеки належать партії регіонів. Тобто ми об'являємо всеукраїнське пікетування цієї партії, вимагаємо виходу цих депутатів з партії. І ось, в принципі, наліпки, власники регіонали, увага, власність бандитів. Будемо розповсюджувати. Закладах.